Житель Запоріжжя Максим на пляжах частий гість. Особливо любить зануритися після тяжкого робочого дня. Втім, зараз зайти у воду гидує. Зараз в Дніпрі практично нігде так купатися, тому що Дніпр грязний, вода воняє, зелена, рязка плаває, водоросли на пляжі. А от запоріжанка Маргарита геть іншої думки. Каже, коли Дніпро починає цвісти, на пляжах буває навіть частіше і купається в місцях, де запах не дратує. Жінка впевнена, рязка та водорості є еліксиром молодості та здоров'я, тому у воду заходить без вагань. Мене взагалі не смущає. То, що зараз Дніпр цвіте, це водоросли, це природне. Люди ходять в спа-салони і платять гроші за те, щоб їх водорослями оборачували. Тут безплатна спа-процедура, по суті. Мене взагалі це не смущає. Шанувальники активного літнього відпочинку хоч і не вважають рязку спа-процедурою, але теж проблеми в зелені не бачать. Зізнаються, зараз намагаються виходити на воду навіть частіше, аби встигнути насолодитися останніми днями літа. Водойом у нас великий, Дніпр немного цвіте. Ну, радості від катання абсолютно це не уменьшає. Тим більше цвіте він в основному у берегів, у заводів. Для того, щоб перевірити, чи можна купатися в такій воді, проведемо невеличкий експеримент. А тепер до лабораторії.